Огірки, помідори та багато зелені. Овочі для свого улюбленого салату нині можна виростити навіть в найменшій квартирі, адже городи на підвіконні набирають все більшої популярності. Також під час кімнатного вирощування рослин можна проводити цікаві експерименти, аби дізнатись, яке насіння з яким найліпше взаємодіє. Тож, що потрібно робити, аби город на підвіконні тішив вас врожаями? Дивіться далі. Доки одні на весну переїжджають до заміських дач, інші залишаються у мегаполісах, мріючи про домашню городину. Чудовим виходом для власників невеликих квартир є город на підвіконні. Кілька років тому цю ідею вирішила втілити у життя біолог Ірина Єжель. Зізнається, спочатку не все виходило. Експеримент не завжди вдалим, тому що я переборщила із кількістю насінин на невеличку територію землі, і в мене все дуже гарно сходило, але в результаті через деякий час рослини самі себе пригнічували, в'яли. Експертка радить, по-перше, уважно читати інформацію на упаковці від насіння. Там є і календар, коли краще садити рослину, і рекомендації щодо кількості води, необхідної для поливу. А щоб рослини не пригнічували одна одну, потрібно пам'ятати, що діаметр коріння дорівнює діаметрові листків навколо. Тому садити потрібно так, щоб листки різних рослин не доторкувались. Для городу на підвіконні найкраще підходить той ґрунт, який продають в магазинах, бо він уже очищений від зайвих мікроорганізмів. Головне, аби земля до цього не використовувалась. Можна припуститися помилки, що ось був вазон, там щось росло, воно, на жаль, загинуло, і тепер залишився горщик із землею. А посажу я тут і вирощу великий врожай. Це не вдається, не виходить, тому що рослина, коли вона зростає на певній території, вона там залишає ті самі біологічно активні речовини. На підвіконні Ірини швидко почали рости ті рослини, які використовуються для мікрогріну – перець, кріп, петрушка. Проте великим розчаруванням стали її улюблені помідори й огірки. Вони гарно цвіли, але не плодоносили. Я зрозуміла, що не можна просто так виростити помідори й огірки в себе на підвіконні, якщо немає додаткового освітлення. Потрібно встановлювати спеціальні лампи для того, щоб ці рослини мали достатньо світла для того, щоб дати плоди. Тоді Ірину зацікавило, яким чином можна вирощувати рослини, щоб в землі вони почували себе добре. Експеримент полягає у тому, щоб з'ясувати, яким чином рослина зростає, коли вона знаходиться відокремлено від інших організмів, і яким чином вона взаємодіє з іншими рослинами. Тобто таким чином можна з'ясувати, чи дружить вона з іншими рослинами, якими може потім опинитися на грядці. Під час експерименту Ірина з'ясувала, що огірки і помідори разом ростуть дуже погано. Та й більшість рослин полюбляють тільки компанію собі подібних. Проте є й унікальні випадки. Вченими було доведено, що в присутності буряка гарбуз дозріває краще, ніж сам. Для наступного експерименту Ірина обрала буряк, гірчицю і огірок. Насіння вона висадила у чашки Петрі найгідрофільний матеріал. В одну поставила не більше 10 насінин. Поливати радить з розрахунком 1 мл на одну насінину. Проростки огірка, вони вже ось всі повиходили із оболонок. Ось оболоночка насінинки. Для своїх експериментів можна обирати будь-яке насіння, а отримані результати можуть стати важливими не тільки для домашнього городу, а й для сільського господарства. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк. Новини «Правда» тут.